У відкритий люк у Миколаєві впала 6-річна дитина. У універсальній науковій бібліотеці презентували книгу братів Васильєвих «Переправа». Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаєві біля одного з будинків на вулиці Лісковій 6-річний хлопчик впав у люк. Разом із матір'ю дитину витягали сусіди та випадковий прохожий. 6-річний Денис Чененников грався біля свого будинку разом з сусідкою. Діти ліпили сніговика. Я хотів у неї спитати, чи достатній сніжок я зробив. А там же снігом засипана фанера. І я не помітив, що там фанера через сніг. Денис провалився у колодязь. Першими на допомогу дитині прибігли сусіди. Ми сніг з чоловіком прибирали з машини і біля будинку, і дитина впала у люк. Всі злякались, всі страшенно перелякались і пішли дитину витягати. Мати Дениса Вікторія Чененникова у той момент прибирала сніг на вулиці. Тут я чую крик «Віка, швидше, Денис провалився у люк». Я підскакую, дитина вже була у люці. Люк був прикритий ось такою ось фанеркою, власне. Як вона була засипана снігом, видно її не було. Та й у принципі, навіть якщо її було б видно, хто розуміє, що під нею знаходиться люк, тим більше шестирічна дитина. Сусіди відвезли Вікторію Чененникову та її сина до лікарні. У ребенка була розрублена голова. У дитини була розрубленою голова, зробили ми знімки. Сказали, що глибока рана колота. Наклали шов, ну, власне, ми своїм ходом добралися додому. Вікторія Чененникова говорить, ніколи не бачила цей люк зачиненим. Скільки я пам'ятаю себе, він відкритий. Ми тут, напевно, років 10 живемо, він усе життя відкритий. От вони лазять періодично у цей люк, дроти оці колупають, і там таким чином так само вони його і закривають. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, проблему засилля відкритих люків зараз досліджують фахівці. По нашим колодязям там і ливнівкам проводиться інвентаризація зараз. Наноситься на електронну карту міста. І там, де ми одразу бачимо, що це, припустимо, колодязь не накритий, зрозуміло, водоканал або відсіюватиме решітки, ЕЛУ має відновити накриття. Інші колодязі можуть бути як Укртелекому, так і Обленерго. Може бути Миколаївгаз у колодязі навіть. По цим колодязям ми теж будемо наносити на карту. Тобто, коли обстеження оці проводять зараз, і щоб оперативно могли втручатися у ситуацію. Якщо бачать відкритий колодязь на карті, видно, кому він належить. Одразу до тої служби йде повідомлення накрити терміново колодязь. Вікторія Чененникова говорить, знає, хто відповідальний за цей люк. Звісно, як зазвичай, у нас ніхто ні за що не відповідає. Ми знаємо, що це люк Укртелекомівський. Ну ось постійно він у такому стані. Вікторія Чененникова каже, подаватиме до суду. Я подаватиму на Укртелеком. Ну, по-перше, я хочу проконсультуватись з юристом. Ви ж розумієте, що ми не обізнані у цих питаннях. Тобто, у будь-якому випадку, що мені порадять. Володимир Степанов, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Відповідь Укртелекому ви зможете почути у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книги братів Васильєвих «Переправа». Наша книга присвячена нашій малій родині та город Первомайськ. Наша книга присвячена нашій малій батьківщині. Це місто Первомайськ, який розкинувся на березі трьох мальовничих річок – Синюхи, Південного Бугу та Годеми. Це наша мала батьківщина. І книга присвячена історії цього міста, а також того, як приватна історія, історія однієї родини, вписується в історію краю. До книги увійшли історії різних родин та кілька історій саме про родину Андрія Васильєва та його брата Віктора. Часом це розповіді важкі, тому що 20-те століття дуже важке, і про 20-те століття було найскладніше писати, тому що ще не склалося розуміння того, як до цього ставитися. Це вік звершення, вік трагедій. Було писати найважче, але ми постаралися тему розкрити. Робота над книгою тривала майже 10 років. Віктор Васильєв, каже, допомагав брату та займався переважно пошуковою роботою. Я розшукував аборигенів, які можуть щось розповісти про історичні події.
Я відшукував людей, які мають незвичайну інтересну долю і здатні про неї розповісти, а також відомості про збережені якісь історичні споруди, події, які в нашому краї ще існують. Їх можна розшукати. Бо я працюю з людьми, і в мене було в повсякденній моїй праці можливості отримувати свідчення сам на сам від людей. На презентацію прийшла родина авторів книги. У нас є традиція робити такі зйомки, фотозйомки родинні. У нас є традиція зберігати, у нас є традиція розповідати якісь важливі моменти. Ну і батько дуже любить розповідати нам і приділяти час, щоб ми розглядали якісь архівні документи, спогади якісь. У книзі є історичний екскурс Первомайщиною, починаючи з 17-го сторіччя, родинні історії та розповіді про експедиції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до 13:30. До зустрічі на телеканалі Миколаїв.